Якщо ви далі будете стріляти по людях, то Янукович всіх нас розуміє. Хіба ви не знаєте, міліція, що сьогодні все захопила мафія в кожному райвідділі общак? Генерали, підніміть трубку. Нарвуйте свої структури, але найважніше, коли ми... Не маємо зачем крепость. Постікати та зробити каждый. Наша країна – це наша столиця.